Псалмі, а слово буде називатися так. Псалом 90-й «Божа вірність і моя». Псалом 90-й «Божа вірність і моя». Деякі біблії готуються до 91-й псалом. Він починається з словами «Хто живе під покровом Всевишнього». Отож, я постараюся вкластися наступні 20 хвилин, щоб сказати те слово, яке Господь поклав на моєму серці. Отож, поїхали. Ми будемо читати цей псалом особливим способом. Яким? Я відразу вам скажу одне цікаве слово, яке тут декілька разів використовується, якщо ви використовуєте, наприклад, переклад Іванова Єрка. В російській біблії це може бути слово «Іго», а в українській це «Іго». Отож, гляньте, будь ласка, вірш 3 починається зі слова «Бог». Правда? Третій вірш. «Бо він». Далі 9-й вірш. Зауважили 9-й вірш? В 9-му вірші «Бо». «Бо Господа охорону мою». Зауважили? Отож, 9-й вірш – «Бо Господа». «Бо Господа». Знову ж таки, є «Бо». 11-й вірш – «Бо своїм ангелом». І 14-й вірш – «Що?» – значення «оскільки». «Оскільки бажав він мене». Отож, ми бачимо, що тут, як мінімум 4 рази, є слово, яке вказує про те, що тут є і причина, і наслідок. Правда? Слово «Бо». Тому що російський «і» «бо», воно є, показує, що є з однієї сторони наслідок причина, з іншої наслідок. Або навпаки, наслідок і причина. Є зв'язок. Давайте зараз прочитаємо цей псалом і подивимося. Подивимося, що тут є багато благословінь, які показують вірність Божу. Божу вірність, яка реагує на нашу вірність. І яку вірність ми зараз побачимо? І наскільки тут в псалмі написано про Божу вірність, наскільки багато, наскільки мало, але дуже суттєво написано про нашу вірність, ми теж зараз побачимо. Давайте будемо зараз читати. Ну що ж, поїхали. Хто живе, перший вірш, хто живе під покровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа, охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Отож, що тут написано про нас? Перші два вірші, гляньте, хто живе під покровом Всевишнього. Можна жити і не під покровом Всевишнього. Друзі, це зробити дуже просто. Це потрібно просто починати порушувати заповіді Божі, не чинити, бо так говорить Слово Боже. Ми знаємо заповіді Божі, вони записані на суд. Ми знаємо їх багато, хто знає їх на пам'ять. Але дивіться, є такий момент, що люди, буває, стараються виконувати заповіді Божі, і в їхніх очах вони стають, немов той фарисей, який молився, Господи, я роблю і те, і навіть десятину даю від того, і пощуся. Але чогось цій людині не хватає насправді. Давайте глянемо другий вірш. Той скаже до Господа. Скаже до Господа. Що сказано в цих словах? Скаже до Господа. Це молитва, дорогі друзі. Це є молитва. Але яка молитва? Твердини моя хто? Я? Ні. Ти, твердини моя. Ти, охорона моя. Я надіюся на тебе. Ви зауважили? Це життя там, де і своїми вчинками я стараюся заповіді Божі не порушувати. Я дійсно стараюсь бути під покровом Всевишнього. Покров Всевишнього не може бути в гріху. Ви всі згідні, так? Якщо я живу в гріху, я обманюю, я краду, я щось роблю, де я знаходжусь? В темряві. Я роблю діла темряви. Який покров? Там нема покрову Божого. Я в покрові темряви. Але якщо я стараюся виконувати заповіді Божі, вони для мене дуже серйозні. І зауважте, в серці моєму що знаходиться? Не самоправедність, але Бог моя твердиня, моя надія, моя охорона. Я надіюсь на тебе в кожному моменті свого життя. Я за все прошу Господа. Я прошу, щоб він мене захистив. Я на себе не надіюсь. І дивіться, який буде результат. Молитовне життя. Молитовне життя людини, яке співпадає з її конкретними практичними ділами. Внутрішня таємна кімната і зовнішня. Що відбувається? Ми прочитали тільки два вірші, а тепер рахуйте, скільки віршів ми будемо читати про Божу вірність. Бо він вирве тебе з тенет та холова, з муровиці згубної.
Раз. Він пером своїм вкриє тебе, і під кримою його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Два. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що день пролітає. Три. Ані зарази, що в темряву входить, ані моробиці, що нищить обіду. Чотири. Впаде 1000 з боку від тебе, і 10000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. І ще одне. Бачите, скільки? Ми перші вірші. Наша вірність. А подивіться, скільки, як благословляє тебе Господь. І за браком часу я не зможу багато розказати, але дещо деякі цікаві моменти я хотів би вам сказати. Бо він любить тебе з тенет та холова. В псалмах часто душа порівнюється з птахом. І ось дивіться, наприклад, в псалмі 123 про це написано. Про те, що душа наша врятувалась від, можете записати, псалом 123, душа наша врятувалась від сільців та холова. Господь вирів, врятував нашу душу. Сільце розірвалось, а ми врятувалися. Наша помочь в імені Господа. І тут написано, він вирив стане ті самі сітки птахолова. Як зловити пташку? Як зловити пташку? Для того, щоб зловити пташку, треба зробити наживку. Треба зробити наживку, а там поставити сітку. І пташка спускається. І деколи робиться навіть так, де робиться братця пташка, її освітляють, на неї одягають на очі, щоб вона не бачила, що відбувається, її прив'язують. І пташка співає, щось робить, вона хоче вирватися, вона прикликає інших пташок, інші пташки теж прилітають, а там птахолов. Раз, і сітка закрутилася. Хто цей птахолов? Хто хоче наші душі злапати в своїй сіті? Хто розставляє сіті на нашій роботі, в нашому особистому сімейному житті, в нашому навчанні, хто і той, який готує пастки, тенети. Ви знаєте, запишіть, будь ласка, 2 Тимофія 2.26. 2 Тимофія 2.26, про там написано, на ім'я називається той, хто ставить ці тенети. Диявол. Він намагається уловити людей у волю свою. Він розставляє сітки. І ці сітки, як виглядають? Наприклад, ще запишіть. 1 Тимофія 6.9. Запишіть вдома подивитись. 1 Тимофія 6.9. Там говориться про людей, які один з прикладів, про які і Христос говорив, оманне багатство. Люди, які намагаються, вони ставлять за ціль заробити більше грошей для себе. Збагатитися. Оманне багатство. І інші бажання входять. І що відбувається? Людина потрапляє в сітку і потім довго, зазвичай довго перебуває в цій сітці. І слава Господу, якщо людина прозріє, по молитвам святих, покається і вирветься, і буде далі приносити плід. Отож, друзі, ось що тут написано. Якщо є ваше монотонне життя, якщо ви говорите до Господа, охорона моя, надія моя, Господи Боже, поможи мені, я на себе не надіюсь, на свій розум надіюсь, я хочу виконувати волю Твою, церкві, поза церкви, на роботі, в сім'ї. Господь каже, я тебе буду виривати з тебе до голови. А що це означає? Це означає, що коли ми потрапимо в ці сіті, ми, не маючи досконалого духовного зору, зробимо помилку, потрапимо в цю сітку. Господь прийде, як добрий пастир, розриветься сітце, це сітку і пташку відпустить на свободу. Так він про це обіцяє. Це тільки один з тих цікавих моментів, які тут написано. Ще прочитаю 5-й вірш, не будеш боятися, зауважити. Тут говориться про день і ніч. Загрози в день, загрози вночі. Не будеш боятися страху нічного, стріли, що в день пролітає. Ніч і день. Далі. Зараза, що в темряві входить, темрява, ані моробиці, що личить опівдні. Опівдень, там, де сонце найбільше. Бачите, що відбувається? Ніч і день. Божий захист. Божий захист. Стріла, яка пролітає в день, дуже просто. Вам можуть підійти і сказати, наприклад, якесь погане слово. Вам можуть щось сказати, що попадає в душу вашу, ваш розум. Вас якось зганьбити, щось, можливо, навіть людина цього не розуміє, що вона просто була інструментом. Щось вам ворог сказала таке, що вкрало ваш мир. Що розумієте, що це неправда, але ви це чомусь починаєте вірити, і ця стріла сидить в вас. Але той, хто входить під покровом Бога, в чому його благословення? Дух Святий діє в розумі. І він дає усвідомити, оте, що в тобі, це не від мене, це не від Бога. Попроси мене очищення. Я витягну цю стрілу з себе. Я витягну це. І це тільки не тільки духовне,
Але цей фізик, ми знаємо, якщо трапляється хвороба, якщо ми стоїмо нашим молитовним життям і все, якщо ми стараємося не порушити Божі заповіді, наша молитва набагато могутніша. Де таке написано? Чия молитва дуже могутня? Праведника. Ви зауважили? Не грішника. Якщо наше молитовне життя могутнє, сильне, ми молимося до Господа, ми часто проводимо час молитви, ми стараємося грішити. Ми маємо право на покров Божий, ми можемо зі сміливістю звертатися до Господа, підходити до престолу і просити захисту. І Бог забирає коронавірус, Бог забирає раптові атаки. Хочу для вас, щоб звернути цю увагу на страх нічного. Що це таке? Страх нічного. Ви знаєте, якщо подивитися те саме слово страху нічного, пісня пісень, цікава книга, запишіть, будь ласка, пісня пісень 3.8, пісня пісень 3.8. Там говориться про охорону Соломона. Охорону людей, охоронців Соломона, що вони при собі мають меч заради чого? Проти страху нічного. Тобто, якщо навіть буде раптова атака вночі, вони зможуть легко її відбити. А у християн будуть атаки і вдень, і вночі. Вночі можуть бути атаки через хворобу, через погані сни, через різні демонічні явища. Але Господь є поруч. Молитва до Господа, прикликання імені Господа Ісуса Христа, щит віри, і всі стріли лукавого, що будуть погашені. Але знову ж таки, це доступно людині, яка шукає покрову до Господа, яка говорить до Господа, охорона моя та твердиня моя. Перші два вірші дають тему всього нашої вірності. Якої вірності? В першу чергу, внутрішньої вірності, що в моєму серці, я намагаюся своє серце тримати чистим, каяти в своїх гріхах, молитися до Господа, вчити Слово Боже на пам'ять, слідувати за ним в моїх окремих ділах. А тепер подивіться далі. Вірш 8. Велике благословіння. Подивіться. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш Бог. А далі йде пояснення. Наслідок ти побачиш заплату безбожним. Чому це благословіння? Дві групи людей, які заплату безбожну переживуть, і є група людей, заплату безбожну побачать. В якій групі ми хочемо бути? Ті, які переживають заплату безбожну, чи які бачать цю заплату? Звичайно, бачать заплату тільки ті, вибрані, покликані Господом, які освятилися, очистились крові Господа Ісуса Христа, які слідують за ним, які приносять плід. Велике благословіння мати участь в воскресінні праведників. Там, де Господь дасть нове тіло, там, де Господь фактично зробить нас царями і священником, і будемо з ним царювати тут на цій землі. А побачимо заплату безбожну. А чому, друзі? Причина. Бо Господа, охорону мою Всевищого, учинити своїм пристановищем. Друзі, як ми можемо? Тут говориться про нашу вірність. Тут говориться про нашу вірність. А в нашому житті вірність завжди перевіряється конкретним чином. Наприклад, скільки часу ми приділяємо для того, щоб саме Господу послужити, саме Йому, там, де, наприклад, нам не можуть відплатити. Скільки часу ми приділяємо такому служінню, коли можемо розказати іншій людині Євангеліє, яка не може нам відплатити цим, тому що вона не знає Євангелія, вона не може це відплатити, в принципі. Скільки часу ми приділяємо тому, щоб прийти до людини, яка не може до тебе прийти, щоб допомогти фізично, матеріально, допомогти людині, яка не може тобі допомогти. А це для Христа. Те, що ми робимо іншим, що інші нам не відплатять, це ми робимо конкретно для Господа Ісуса Христа. А як по-іншому сказати, що Господь – моє пристановище? Протилежна думка – гроші – моє пристановище. Я сам собі пристановище, я знаю, що собі робити і як мені поступати. Наприклад, якщо я маю поступати, я маю заплатити хабаря. Хто моє пристановище? Гроші, я сам, свій власний розум, моє пристановище. Так? Або, наприклад, якщо ж люди кажуть, що треба молитися, коли ти хворий, та що молитва? Молитва нічого не це так, це як десь з Богу додати. Ні, тоді для тебе ліки пристановище. Ти не робиш Господа, ти не сповідуєш Господу своїм пристановищем. Ну тоді ти просто не можеш отримати. Є причина і наслідок. Ти тоді вибираєш таку-то причину, відповідно, і наслідок, це не буде те, що написано в Псалмі 90. Або, наприклад, якщо в нас така ситуація, ми чули, можливо, таку річ, Святим Духом ситим ніколи не будеш. Це ж неправда. Друзі, так, ми повинні турбуватися своїми матеріальними потребами, будете треба на роботу.
Але як у нас нема часу зі Святим Духом, як для нас нема пріоритету спілкуватися з Духом Святим, і ми знаємо про це, і ми себе не дисциплінуємо, ну то ж ми кого ми робимо пристановищем своїм? Роботу свою. Робимо свою роботу пристановищем, не буде того, що написано тут. Ми вже йдемо себе в сітку, самі йдемо в сітку ворожу, яка хоче звапити нас і тримати, щоб головне ми тільки не приносили плід, тільки не робили для Господа, тільки не робили таких речей в ім'я Господа Ісуса Христа для інших людей, за які нам не можуть відплатити люди. От коли такого в нас немає, ми, на жаль, десь, яка сфера в нашому житті, в сітці птахолова, моліться до Господа, хай кожного з нас він вирве з тої сітки. А тепер дивіться, 10-й вірш, знову ж таки, благословіння, потім причина цього благословіння. Тебе зло не спіткає, до намету твого вдар не наблизиться. Оце слово цікаво, зауважте, намет. Біблія говорить і про намет фізичний, про будинок, але ж Біблія говорить і про намет духовний, який це є наше тіло. Павло каже, що я поки що живу в цьому мешкальному наметі. Про намет і такий, зауважте, вдар не наблизиться. Ви знаєте це слово «дар»? Дуже цікаве слово. Воно насправді єврейською в оригіналі звучить «не дар». І воно означає пляма, яка утворюється на будинку під час, якщо пам'ятаєте, в книзі Левит про це написано, проказа пляма, це оце слово, коли якась пліснява на будинку утворювалась. Бог про це конкретно говорить, все з цього будинку. Якщо на будинку утворилася пліснява, це не чистота. Виносься з того будинку, хай священик зайде і подивиться, що там буде. І вже якщо він скаже, що все треба, можливо, цей дім треба взагалі зруйнувати, повністю зруйнувати. Розумієте? Вдар не наблизиться, чи духовний, чи фізичний. Хто має таке благословіння? Хто може надіятися і сказати, диявол іменем Ісуса Христа, іди геть від цієї квартири, іди геть від моїх дітей, ти не маєш права на мене, я під захистом Господнім. Хто може? Хто має право? Гляньте. Дивіться, перший вірш і другий вірш. Покров Всевишнього і той, хто постійно спілкується з Богом. Охорона моя Господь, надія моя Господь. Який результат? Наслідок. 11, 12, 13 вірш. Зауважте, знову ж таки. Благословіння Боже. Скільки багато тут Божої вірності. А від нас насправді так мало вимагається. Дивіться, що Господь буде робити. Бог буде задіювати ангельський світ. Світ, який ми не бачимо, де є війна демонів і духів злоби від небесної і ангелів, Боже Слово. Світ, який ми не бачимо, він буде на нашій стороні. Дивіться, бо своїм ангелом 11 вірш, чому зло не спіткає, чому удар не наблизиться? Своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив руками своєї ноги. На лево і вужа ти наступиш, на левчука і крокодила ти будеш топтати. Розуміємо, що, звичайно, ми не будемо, не йдеться мова тут про крокодила, на якого треба стоптати. Це духи злоби піднебесні, проти яких ми маємо владу в Господі Ісусі Христі, в імені Ісуса Христа. Але, звичайно, тоді, коли ми близькі до Господа, не тоді, коли ми самі в темряві блукаємо і хочемо проганяти демона, якого самі пустили і самі його любимо, і хочемо його проганяти. Так не вийде, треба розкаятися, признатися перед Богом в гріхах і попросити, щоб Дух Божий очистив нас, попросити силу Божу прийти. Зауважте, до намету твого, 10-й вірш, вдар не наблизиться по своїм ангелам. Колись я говорив, задавав це питання, чи в вашій сім'ї живе Святий Дух? Чи в вашій квартирі живе Святий Дух? Чи є там ангели Божі, які бережуть вас, захищають вас від невидимих атак? А їх є маса. Різного роду може з'явитися раптові скандали, може з'явитися невідомо звідки, з якоїсь дрібнички, може з'явитися якісь фізичні прояви, якісь незрозумілі симптоми, ні звідки. Є багато, бо це духовна війна, особливо ті, хто служить Господу, ті, які проповідують Євангелію, ті, які міцно стоять, їх будуть особливо атакувати, тому що вони чинять зло царству сатани, а благословіння царству Божому. Дивіться, 14-й вірш. Що бажав він мене, то його збережу і зараз дальше вивчаю. Ось тут криється знову ж таки наша маленька вірність. Наша маленька вірність. І зараз ми починаємо, скільки буде благословінь тому, хто бажає Господа. Але що ж таке бажати Господу?
Що ж таке бажати Господа? Друзі, запишіть, будь ласка, вірш 5.6. Матвія 5.6. Це одна з цих заповідей блаженства. Там написано: блаженні справдані і голодні правди. Ну, саме грецьке слово правди, воно означає праведність. Люди, які прагнуть, голодні за Бога, голодні і справдані на Божу присутність, на Слово Боже. А як це практично виявляється? Це коли ви не можете прожити день, вам не хватає, вам хочеться провести час з Богом. Не 5 хвилин і не 10 хвилин, а більше. Вам хочеться провести спілкування з Богом, в молитві. Вам не вистачає чуть-чуть прочитати один псалом. Вам хочеться більше. Вам не вистачає, коли прочитали уривок, і ми не зрозуміли багато з нього, але сказали нічого. От один він зрозумів, і то добре. Але ж тут голодні справи за присутністю Божою. Де нам шукати присутність Божу? В першу чергу, твоя особиста молитва. Той, хто каже до Господа, охорона моя, спілкується з ним. Це молитва своя особиста. Це молитва зі своїм чоловіком і дружиною. Молитва зі своїми дітьми. Немає віруючих вдома. Молитва в церкві. Молитва на домашній групі. Є маса можливостей ходити і шукати місця, де двоє чи троє, і там Господь серед них. Є такі місця. Є. Господь бажає, щоб в нас відкрився голод. Ви знаєте, оце молитовне кохання, реформація України, молитовний марафон, за яким ми молилися вчора, якщо хто пригадує, 6 до 8. Я вам зачитаю перший пункт. Ви зауважили, який перший пункт називається «Реформація сердець українців», і тут написано. Перший пункт – пошук і справа за Бога. І питання, яке я задаю вам, чи ви бажаєте Бога? Чи ви голодні за Бога? Чи у вас є справа за Бога? Постійне бажання наповнюватися Його присутністю, Його Слово. Вам мало, вам хочеться більше. Дивіться, що буде мати людина, яка бажає Господа. Що бажав він мене, а я його збережу, буде берегти вас захист і спасіння. Два, зроблю його сильним. От чого боїться диявол. Тільки сильний віруючий буде нам приводити інших людей до Христа. Не буде бідний, побитий, бідний на Слово Боже, бідний на Духа Святого, побитий в гачах дьявольських. Не буде придавлена людина, вона не має сил, вона думає, як себе і ледве-ледве втримати. А от сильний він буде приводити віночі грішники до Христа. А хто такий сильний, як не той, хто під покровом Божим, хто постійно молиться до Господа, хто постійно спрагне і прагне Його. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє вірно. В Біблії знати ім'я означає знати натуру, знати, хто він такий. Коли я кажу в ім'я Ісуса Христа, я призиваю свого Отця Небесного, свого Отця Небесного. Я маю повне право сказати в ім'я Ісуса Христа, диявол відійди від мене, я прикликаю свого Отця. І я маю повне право прикликати як дитина Бога з повною вірою. Протистаньте дияволу і утече від вас. Як він мене кликати? Подивіться, молитовне життя, як він мене кликатиме, я йому відповім, яке благословіння. Я з ним буду в недолі, зауважте, підкреслюю, недолі. Коли трапляється недоля, це можливість для Господа проявити що? Вірність для нас. Він буде з нами в недолі, особливо тоді ми побачимо, що така рука Божа. Тоді в нас буде, коли час свідчить, у нас буде більше свідчень. Господь захищає недолю. Кого? То бажає. А бажання – це внутрішнє життя. Розумієте? Внутрішнє. Не просто прийти в церкву, а всередині, що відбувається, з яким бажанням, з яким серцем, з якою справою до Бога. Врятую його і прославлю його. Навіть Господь піднесе і довгістю днів я насичу його, і він буде бачити спасіння моє. Амінь. І останнє, як я скажу, Матвія 7:18. Матвія 7:18, запишіть цю, будь ласка, і прочитайте. Там написано, не може дерево добре приносити поганий плід. Неможливо. А тепер стою питання. Що тут важливіше зараз? Плід чи сам стовбур і здоров'я дерева? Що раніше? Яблуко чи здорове коріння, здоровий стовбур,
здорове дерево, без всяких зараз, які сидять на дереві. Розумієте, про що я говорю? Що важливіше? Здоров'я. Всі кажуть, здоров'я номер один. Амінь. Тільки давайте поговоримо про здоров'я душі і духа. Здорове дерево принесе прекрасний плід. Не може, згідно з дією Ісуса, здорове дерево в духовному світі тим більше принесе погане. Отож, друзі, питання до нашого внутрішнього світу. Ми бажаємо Бога? Ми справні за Богом, голодні на Господа, на Його Слово, на Його присутність? Ми знаходимося в Його покрові. Ми шукаємо покрову Божого всюди, де ми не були, покрову Божого. На всіх шляхах пізнавати Його. Тоді, друзі, буде плід. А який плід, друзі? От всі ці благословіння, які ми тут читали. Недоля, Господь з нами. Кличуть до Господа, я йому відповім. А? Яка прекрасна благословіння. Хоче дьявол надати нам вдар, наблизитись до нашої сім'ї, до нашого намету, а ми іменем Ісуса Христа його проганяємо. І маємо право на це. І він відходить, тому що ми під покровом Всевишнього. Пригадайте давній Ізраїль і покров хмара, яка була в день і стоп вогню вночі. Навіть коли єгиптяни вже майже наблизились до них, Господь став, і для єгиптян він був тверезо, а для Ізраїлю сіло. Алілуя! Ось такий наш Господь, ось такий Псалом 90, який нас вчить спрагнути бути за Богом, бажати Господа, шукати Його покрову, молитися Йому, спрагнути Його всюди, де ми є. І цьому тільки можна сказати амінь.